Ось тут висів рюкзак, рюкзаковий був термос. І термос пробитий у двох місцях, осколки отакі. Анатолій Жереб розповідає про свій другий день народження. На початку березня водії столичного громадського транспорту змінили маршрути і стали рятівниками для жителів окупованих передмість Києва. Ці кадри Анатолій зняв під час однієї з перших поїздок до окупованої Бучі. Обабіч дороги розбита і спалена ворожа техніка. За житловими будинками здіймається дим. Обхідними маршрутами під свист ворожих куль і звуки вибухів автобуси вивозили людей до Києва. По-разному люди і дякували, і бігли до автобуса, бо тому що всі тікали, бо там же стріляють. І люди із собаками, і з кішками, і... Люди спасалися, як могли. І тоді, і зараз росіяни гучно заявляють, що цілять лише по військових об'єктах. Але одного дня водії автобусів та їхні пасажири зрозуміли, що кожне слово рашистів – цинічна брехня. Якоїсь миті мішенню для ворога стали евакуаційні колони, які мали перевозити мирних жителів. Не врятували від обстрілів ані завчасно узгоджені зелені коридори, ані плакати із червоними хрестами, розміщені на кожній машині. Просто перед автобусом Анатолія розірвався ворожий снаряд. При виїзді з Бучі по зеленому коридору, де-то там метрів 25-30, розірвався снаряд. А тут потім... Я їхав, де-то максимум хвилина. Як пішов, взрив, я подумав одне, що це вже все, мабуть. Ну, чую, що я живий. Чую, стало гарячо у нозі. Тут лице я так взяв, воно порохом цим від снаряда засипало мені очі, все. Уламки розтрощили лобове скло, посікли кабіну водія. Анатолій каже, добре, що тоді в салоні автобуса не було людей. Бо щоб були люди, може, хтось більше з людей постраждав би, бо ці осколки летіли. Скривавленого колегу з-за керма витягнув Андрій. Він їхав позаду і допоміг дістатися карети швидкої допомоги, що була в колоні. Перший снаряд упав, я не зазнав, що це було. А другий снаряд вже чуть-чуть зрозумів, що нас бомбять. Третій снаряд упав вже в кінці колони, там постраждали, правда, в легковий транспорт попало, пасажирка постраждала насмерть. Водії кажуть, лише тепер усвідомили, що в ті дні їздили під постійним прицілом ворога і весь час ризикували життям. Але тоді вони не замислювалися про небезпеку, а просто робили свою справу. Проїжджали російські блокпости, побачили цих бурят, дивились на нас, взглядом проважали. Буряти такі грязні, такі сині, як мертвіці ходили. Нашим героям вдалося вивезти з гарячих точок кілька сотень цивільних. Вони досі оговтуються від пережитого і сподіваються якнайшвидше виїхати у звичні рейси вулицями рідного Києва. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».